Ну, отже, іще інформація. США та союзники щомісяця збиратимуться для обговорення військової підтримки України. Для цього буде створена спеціальна контактна група. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін, підбиваючи підсумки конференції на військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. За словами голови Пентагону, контактна група буде інструментом для всіх країн доброї волі, які готові допомогти Україні протистояти російській агресії. Крім того, на зустрічах будуть обговорюватися не лише поточні запити України на озброєння, а й довгострокове зміцнення обороноздатності країни, зазначив Остін. Міністр оборони також наголосив на значних втратах російської армії. За його словами, можливості Російської Федерації зараз значно слабші, ніж до початку війни. Коментуючи нові заяви Кремля, голова Пентагону закликав Росію перестати спекулювати погрозами застосувати ядерну зброю. Як зазначив Остін, такої війни ніхто не хоче, оскільки з неї ніхто не вийде переможцем. Нагадаю, 26 квітня на військовій базі «Рамштайн» у Німеччині зібралися представники військових відомств понад 40 країн світу. Обговорювали надання військової підтримки України. Перед початком зустрічі міністерка оборони Німеччини Крістіна Ламбрехт оголосила про передачу Києву зенітних самохідних установок «Гепард». Це перше важке озброєння, яке Берлін погодився передати Україні. Ми не маємо витрачати час. Проведені сьогодні брифінги чітко пояснили, чому найближчі тижні будуть такими вирішальними для України. Тому ми повинні рухатися зі швидкістю війни. З гордістю повідомляємо, що сьогоднішнє зібрання стане щомісячною контактною групою з питань самооборони України. Контактна група стане засобом для нації доброї волі, щоб активізувати наші зусилля, координувати нашу допомогу та зосередитися на перемозі в сьогоднішній боротьбі. Virtual or mixed.